Осінній велопробіг у Миколаєві. Любителі крутити педалі зібралися разом, аби проїхати улюбленими вулицями рідного міста та показати містянам, що велорух – це круто. Інформацію про те, що у суботу зранку відбудеться велопробіг, організатори розповсюдили напередодні у соціальних мережах. До участі запросили усіх бажаючих. Єдина умова – бути одягненим у жовте. Тож, незважаючи на похмуру погоду та невеликий дощик, за три десятки миколаївців сіли на своїх залізних коней. Супер! Нашому місту потрібні такі заходи. І, наприклад, не тільки в свята, а в будь-який вихідний день, тому що, якби було б тепло ще й ввечері, ми щодня, в нас є навіть велорух Миколаєва, в нас є група і дуже багато нас, і ми об'єднуємось. Дістала суботнього ранку свого залізного коня і Світлана Іванівна. Жінка любить рухливі види спорту, а особливо на велосипеді їздити. Його 2 роки тому надіслали рідні у подарунок зі Сполучених Штатів Америки. Я не звертаю ні на погоду, ні що. Я дуже люблю спорт, люблю велосипед, люблю наш рідний Миколаїв український. І тому я завжди беру участь в таких марафонах. Місце старту – ганок Миколаївської міської ради. Протяжність – 1 кілометр. Маршрут – Соборна площа, Манганарівський сквер, Соборна площа. У такий спосіб організатори намагалися привернути увагу до конкурсу «Громадський бюджет», а саме підтримати проект «Велосмуга на Адміральській». Цього року ми так захопилися цим конкурсом і вирішили, що маємо можливість, це дуже гарно, і зробили пропозицію «Велополоса на Адміральській». Комісія підтримала, пропустила, ми вдячні. Серед учасників велопробігу – і діти, і дорослі більш поважного віку. Всіх поєднав велорух. Треба боротися, щоб доріжки зробили велосипедні, як у Тернополі, наприклад, я бачив. Ну, що ми, хуже чи менше, що ли? Це дуже гарний, позитивний захід, який повинен обов'язково бути більш масові. І Миколаєву дійсно потрібні велодорожки, велоінфраструктура. Тож, чи з'явиться велосмуга на вулиці Адміральській, покаже час. Наталя Приходько, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».